Ви вже знаєте про мою подорож до подільського містечка Сатанів. Воно маленьке, але за своєю історичністю може дати фору новозбудованому мегаполісу. За однією з версій, місто засноване ще римлянами. Неоднозначна назва містечка існує з десяток версій її походження. Одна з них начебто від сатани, бо так турки назвали це прокляте місце, де нечиста сила водила їх болотами навколо і не дала загарбати горде місто. Але люди жили тут раніше, ніж сюди прийшли османські зайди. Вірогідним є походження назви від молдавського сад – «Велике село», бо тут у давньослов'янському поселенні понад 1000 років тому знайшли прихисток від римських завойовників тікачі з Дакії, сучасної Румунії і Молдови. Тож історія Сатанова глибока і багата. Я пропоную вам свою вибірку топ-5 чудес цього містечка. Побувайте тут, перевірте. Зараз ми на території старовинної, ще з 16 століття, Сатанівської фортеці. Точніше, це вже залишки, які від неї залишилися. І якщо наша держава докладе великих зусиль матеріальних, духовних і душевних, і людських, то тут можна зробити дуже крутий туристичний об'єкт. Замок у Сатанові був свого часу найзначнішим серед призбручанських замків. Точна дата його спорудження невідома, все крутиться навколо 15-16 століть. Від могутньої твердині майже нічого не залишилося, тільки кам'яний периметр і руїни веж. Зате кріпосні стіни, густо увінчені цвітом степових трав, чебрецю, внизу видно звивисту річку Збруч. А за широкою долиною вгадуються шапки Товтр. Абсолютно надійно зроблено, і практично, ви бачите, ми не бачимо раствора. Яка плотність укладки кам'я? Раніше так було. Ну, тобто, таке відчуття теперішні майстри так не зложать. Скирпіч, не то що камінь. І почав рисуватися молодий камінь. А має бути отакий камінь. Тобто визнавий камінь, якому вже ніколи. От бачите, оцей молодий камінь в стіні, цей молодий камінь в стіні. О. А оцей камінь, це вже на мільйони років, йому нічого не буде за мільйони років. За переказами, в селі Калагарівка Усятинського району, розташованому на правому березі Збруча, є льох, з якого починається підземний хід, що веде на лівий берег Збруча, до Сатанівської фортеці. Оце ніхто і нічого не робив ніколи, цій крепості. У нас збереглася за 300 років така, як вона є. Бо не шануємо, звісно, пам'яток своєї історії, на жаль. Я думаю, що коли-неколи, може, наші онуки почнуть шанувати те, що маємо. За легендами, цей замок ховає у собі безліч скарбів, але віднайти їх ще нікому не вдалося. Про це не забувають чорні археологи, які не дають спокою пам'ятці ніколи. Після того, як через селище пройшло стільки завойовників, важко стало визначити, яка ж культура тут переважає. Легіонери Риму, яничари, монголи, степові ковчівники. Окремо можна згадати євреїв, поляків, греків, вірмен. І всі вони залишали свої сліди в житті містечка. Що цікаве, саме в статусі єврейського містечка це поселення пізнало свій розквіт. У 16 столітті Синамо Ізраїлевими було збудовано одну з найбільш рідкісних єврейських архітектурних культових споруд в усій Східній Європі – Сатанівську синагогу-фортецю. За радянщини вона довго стояла занехаєна, але за незалежною країни пам'ятку відбудували і відновили як культову споруду іноземні меценати. Це посеред залу місце, де їхній рамі читає Тору, це місце називається Біма. Он за тим двійним столом сіли центру до стіни. Нас батюшка біля алтаря лицем до нас, ниже сіли центру до стіни. На стіні, ви бачите, місце зберігання Тори, воно називається Арон Кодиш. Як мозаїка викладається, робиться така собі зовсім дешева підлога. Знаєте, дівчатка, що це за камінець? Ну, ваше украшення часто робить з такого камінця. Онікс. Тут це. Зовсім дешевий. Мебель – це робота дніпропетровських майстрів, це все чисте дерево, називають, все має бути кошерне, натуральне, тільки з натуральних матеріалів. Якась пластмаса, щось такого тут не допускається. Ну, привикли ручки мити кулачками так. Вони ж миють ручки тільки так, чому? Щоб негативна енергетика однієї руки не переходила на другу. Для чого тут дві ручки, що висліп? Рука, неї, руку, а не по тілі, так чуєте. Так, а ви тут як смотритель, чи хто ви? Чи директор? Тут підряд. Директорів тут вистачає. Тут тільки охорона, тут я типу, провожу екскурсії, тут типу, якби прибираю і все остальне. Коротше, все
Ну, а в світі євреї знають, що є такий сатанів, це для них якесь священне місце? Приїжджають сюди з Англії, Франції, Америки. Типа Умані. Ну, Умань, бачите, там цей садик заповів приїжджати до нього на Новий рік. А тут просто синагога, яка намолена, який 500 років. Ага. Тобто вони можуть в будь-який період року приїхати? Всі приїжджають вони сюди часто. Однак не всі пам'ятки археології в Сатанові мають язичницькі або ж єврейські витоки. Тут можна відвідати і православний монастир Свято-Троїцький, який заснував, згідно з легендою, грек Зафона, що свого часу пішов від світського життя у подільські товтри. Цей монастир став захистом і притулком для багатьох людей, ченців і місцевих жителів. Спочатку це був жіночий монастир, потім чоловічий. У 30-х роках взагалі його тут закрили. Останній монах з цього монастиря пішов в 1968 році. Нині обитель напівзруйнована, але на її території діє нова церква. І є сподівання на відновлення колись тут і чернечого служіння. Ось такі веселі. Де тут ігумення Марії? Ведущий, а ви звідки приїхали? Ми з Вінниччини. З Вінниччини? Що вам тут найбільше сподобалось? Водичка. Природа. Природа. Природа гарна. Це Швейцарія. Це маленька подільська Швейцарія. Ще одна дивовижа містечка – брама, яку закладено в 15 столітті на місці давнього південного в'їзду у Сатанів. У 16 столітті браму перебудували. Вона влилася в загальну систему оборонних мурів міста, з'єднавшись із Сатанівським замком. Коли брама втратила оборонне значення, у ній у різний час розміщувалася митниця. Адже Сатанів розташований на березі Збруча, яким до 1939 року проходив кордон. Спочатку між Російською імперією і Австро-Угорщиною, а потім між СРСР і Польщею. Так митниця – це хто в кого за що брав гроші? Це поляки, хто проїжджав? Хто проїжджав? Значить, Збруч спадає в Дністер. І всі ж торгові путі з Дністра підтягували сюди для того, щоб... На кораблях вони йшли. Так. Не прийнято було працювати. Гендель був, самий головний питання було гендель. Чого я кажу, сьогодні неділя, свято? Сім'ї збираються, тато, мама, діти йдуть чемно на базар. Себе показати, на других подивитися. Це цілий ритуал. І це, якщо на базар не йти, то це типа трагедія, як до церкви не пішов. І це збереглося до сьогоднішнього дня, це в крові місцевого люду. Майже два століття крутить Збруч жорна млина неподалік від міської брами. Млин цей знаменитий на всю округу. Йдуть сюди валки із збіжжям з довколишніх сіл, навіть із сусідньої Тернопільської області. Господарем на млині довгі роки був мірошник Броніслав Йосипович Лісовик. Мірошником був його дід і батько, так що професія в нього родинна, з давніми традиціями. Тепер тут господарює його нащадок Ігор. Я імельник, і господар, і уборщик. Тобто ви і муку робите, і крупу, і все як замовлять, да, чи так, як? Ми робимо муку, борошно, гречку, яцмін, пшеничку, перловку і кукурудзу. Поїмо ми кашу поїмо, а ти до каші вже прокинувся. Кашу хочеш? Хочу кашу. Ну, береш меню і навариш.